поспіль наше шоу дає дорогу у майбутнє тим, хто не побоявся заявити про свій талант цілій країні. Повірте мені, серед надлюдських зусиль, здивувань і справжніх подвигів час летить непомітно. Сьогодні останній відбір сезону. Столиця вже готова дивувати. Сьогодні кожен розуміє, зовсім скоро відбір п'ятого сезону стане історією. І шансу долучитися до головного дійства весни більше не буде. Трійця поціновувачів таленту вже подумки готується до вирішального вибору тих, хто за тиждень змагатиметься за перемогу у прямих ефірах. І найдосвідченіший судді наполегливо переконує колег не роздавати в столиці зайвих авансів. Я сказав сьогодні, скажу максимум 5 так на весь на все місто. Не Рубілова, а Мочілова. Оте, що за головним столом у залі Ігор Кондратюк перебуває у не найкращому гуморі, не може повірити ось ця галаслива компанія.